Вітаю! Ви дивитесь програму про діяльність обранців Волинської громади. На 21 червня скликається чергова 12-та сесія обласної ради. До виконавчого апарату вже подано більше двох десятків проєктів рішень. На окремих з них ми зосередимо вашу увагу у сюжеті, яким розпочинаємо сьогоднішній випуск. На розгляд Ради пропонується кілька нових програм, зокрема, розвитку житлового будівництва в області на 12-й рік. Проєктом передбачено освоїти на реалізацію намірів програми майже мільярд гривень. З них 24 мільйони – державні кошти, 7 мільйонів – видатки з місцевих бюджетів. 174 потратять підприємства та організації і левову частку населення – 790 мільйонів гривень. Програмою передбачається, що у 2012 році завершиться будівництво і введеться в експлуатацію 214 тисяч квадратних метрів житла. Важливою для Волині є й програма «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Відомо, що в рамках одноіменного проєкту в області успішно реалізовуються громадські ініціативи. Друга фаза проєкту передбачає роботу на 2012-2013 роки і загальний обсяг фінансування – 9 мільйонів 620 тисяч. Підхід такий – на дольовій участі зробити добрі корисні справи в таких сферах, зокрема, як енергозбереження, впровадження енергоощадних технологій, водопостачання, охорона здоров'я, охорона навколишнього середовища і підтримка малого бізнесу, але малого бізнесу сільського. ДПС у Волинській області подала проєкт програми створення центрів обслуговування платників податків на 2012-2013 роки. Податківці переконують, що новоутворені структури поліпшать якість надання послуг для платників податків. Вони мають розподілитись на три безпосередніх напрямки. Перший – це безпосередньо сама здача звітів. Тобто в віконечко платник підходить до віконечка, здає звіт в онлайн-режимі. Друге – це отримання дозвільних певних документів. І треті кабінети – це кабінети надання консультацій. Андрій Тимайчук вважає, що йому вдасться переконати колег-депутатів підтримати програму і передбачити на її реалізацію майже півмільйона коштів з обласного бюджету. Держава ж виділить 13,5 мільйонів. Так, звичайно, що можна говорити, що ми фінансуємося з державного бюджету. Але я хотів би вам нагадати, що податкова служба Волині переважній більшості обслуговує податки, які безпосередньо залишаються на Волині. Тим часом до вже діючої програми розвитку інформаційного телерадіопростору пропонується внести зміни. Серед розпорядників коштів з'явиться ще один суб'єкт – обласна держтелекомпанія, яка безпосередньо зацікавлена в реалізації програми. Ну, а відповідно, вони будуть і давати загальний звіт про цільове використання відповідних коштів. Депутатам пропонується подбати і про наповнення бюджету. Регуляторним актом носяться зміни до проєкту видачі спецдозволів і встановлення лімітів на заготівлю другорядних лісових матеріалів. Щорічно індексувати ставки зборів на заготівлю дарів лісу облраду зобов'язує Податковий кодекс та економіка. В минулому році бізнес, експортний бізнес продуктів публічного користування лісу складав орієнтовно 150 мільйонів гривень. Надходження від зборів на побічні лісові ресурси залишається в місцевих бюджетах. Тут йде платежі по двох видах податків. Збір за використання лісових ресурсів 100% йде в місцеві сільські селищні ради і податок з доходів фізичних осіб, який розщіплюється 25-50 в районні бюджети. В минулому році таких коштів поступило майже 11 мільйонів, враховуючи, що рік був неврожайний на гриби. Ми думаємо, що цього року для волинян буде рік грибний, і експорт грибів буде також. Цього року в місцеві бюджети повинно поступити понад 15 мільйонів гривень. Депутати працюватимуть і над майновими питаннями. На 12-ту сесію буде знову запропонований проєкт про приватизацію через аукціон окремих об'єктів «Волиньфармпостачу». Керівник самого підприємства вважає, що ці частина приміщень створюють додаткові труднощі, додаткове навантаження на фінансові витрати. Тому без ущербу для підприємства можна продати через аукціон, мати відповідні кошти
у обласний бюджет. Підприємство не постраждає, а ми дамо можливість розвиватися тому чи іншому бізнесу. І про інші проекти. На вимогу депутата Валентини Блінової Рада заслухає звіт про роботу Центру соціальних виплат. Не обійдеться і без звернень до центральної влади. Комісія з питань депутатської діяльності та прав людини вносить проекти про підтримку звернень Тернопільської обласної ради щодо питання впровадження ювенальної юстиції в Україні і щодо запобігання виникнення в Україні інституту подвійного громадянства. Останній день подання проєктів рішень на 12-ту сесію – 22 травня. Політичні дискусії у сесійній залі стають традиційнішими, і причина цьому – наближення парламентських виборів. Таку точку зору має голова обласної ради Володимир Войтович. На прес-конференції після завершення 11-ї сесії він заявив, що як очільник представницької влади волів би бачити роботу депутатського корпусу більш конструктивною. Я думаю, що просто треба трибуну сесії використовувати не для піару, а використовувати для вирішення тих питань, які сьогодні актуальні для Волинської громади. У той же час Володимир Войтович заявив журналістам, що особисто ніколи не буде використовувати трибуни Ради для партійних інтересів. Заодно нагадав, що він не входить до жодної фракції чи депутатської групи обласної ради. Формула конструктиву у сесійній залі, на думку Войтовича, жорстке дотримання регламенту у плюсі з високим рівнем політичної культури кожного депутата. Вкотре відмітивши позитив у тому, що депутати не є байдужими до проблем волинян, голова обласної ради висловив побажання, щоб обранці вели себе коректніше. Не зовсім коректними запитання бувають, на мою думку. Ну, наприклад, навіщо у запитанні ставити таку проблему? А чому ви за моє питання або за мій запит проголосували саме так, а не інакше? Ну, це в адресу голови обласної ради. Ну, вибачте, я такий самий депутат, як всі інші 79, і я маю право висловити шляхом голосування свою точку зору і своє бачення у вирішенні того чи іншого питання. Тому, я вважаю, бракує в сесійній залі такої коректності. Бракує дещо і політичної культури. Політичний підтекст, на думку голови ради, є і в дискусії навколо дозволу санаторію «Лісова пісня» на заставу майна. Нагадаємо, керівництво оздоровниці звернулося до обласної ради про такий дозвіл для того, щоб відкрити кредитну лінію, так як підприємство має проблеми з обіговими коштами. Частина депутатів виступили проти, мотивуючи свою позицію тим, що ризики від такого рішення не до кінця прораховані. Володимир Войтович припускає, що за економічною мотивацією сховалася політика. Напевно, що мотиви істинні, можна про них здогадуватися. Насправді, вони не прозвучали в сесійній залі. Це була просто розмова. Не можна зводити політичні рахунки із керівником підприємства, коли мова йдеться про забезпечення життєдіяльності цього підприємства. Можливо, ця кредитна лінія буде без потреби. Тим більше, що попередні скликання була така нормативна база, коли такі рішення не приймалися, а одноособово головою обласної ради приймалося розпорядження і надавалася можливість здійснити заставу того чи іншого майна і відкривати кредитну лінію. Про що ми говоримо? В ході обговорення питання про дозвіл на заставу майна Лісової пісні на минулій сесії депутати зачепили тему розвитку обласних санаторіїв, які є в комунальній власності. Нагадаємо, крім Лісової пісні, волинській громаді належать ще дві оздоровниці – Пролісок та Турія. Висловлюючи своє бачення щодо перспектив цих закладів, голови фракції облради, які погодились на інтерв'ю Віснику, висловили одностайність у тому, що санаторії мають залишатися у комунальній власності. Уявім на мить, що вони стають надбанням якогось олігарха. Так, він їх доведе до європейських стандартів, але вони не будуть доступні для тих волинян, які сьогодні живуть за межею бідності і є бідні. Тому в області повинна бути уже давно розроблена програма розвитку цих трьох санаторіїв. В свій час я ініціював таку програму, але, на превеликий жаль, депутати від нашої України в особі Бондара і його команди не підтримали і не давали можливості, щоб ми вносили певні суми коштів для переобладнання, для зміцнення матеріально-технічної бази. Тому висновок один.
санаторії треба підтримувати через програму обласного бюджету. Думаю, що вони успішно і самі будуть справлятися, коли у них будуть постійно люди. А для того, щоб вони були, от ці прийняті програми оздоровлення чорнобильських, афганських людей, от туди їм давати, не ті корупційні схеми, тендери, де завезеш і вони тобі виділять туди людей, а якщо не завезеш, так немає і санаторій пустує половину року. Це сюди владі приложити розуміння і бажання, я думаю, все вирішиться. Якщо санаторії круглий рік будуть заповнені, санаторії будуть фінансово спроможні і самі виживати. Коли ухвалюється рішення про отримання позичок в банківських установах, на моє тверде переконання, влада, місцева влада повинна прийняти це рішення лише після того, як вона пройшла би аудит тих юридичних осіб, які потребують отримання коштів. Після цього міг бути розроблений відповідний бізнес-план економічного розвитку. І лише після того, як могли дати оцінку цьому бізнес-плану, не тільки фахівці, які працюють в органах влади, але й наші науковці, залучивши, мається на увазі, науковий потенціал двох провідних вузів, економічних спеціалістів цих вузів до вирішення цього питання, прийняти зважене рішення щодо надання кредитів для саме розвитку підприємств, а не для проїдання грошей. Ну, для того, щоб аргументовано відстояти теж питання по кредитній лінії для лісової пісні, то, напевно, на сесії мав би належним чином бути підготовлений проект і працівник, який представляв би цей проект. Менеджмент він і передбачає відповідну розкрутку, відповідну промоцію тих санаторіїв. Потрібно кращу інформаційну просвітницьку кампанію. І я думаю, що цілком слушна пропозиція щодо програми розвитку тих санаторіїв, ну, об'єктів комунальної власності, в тому числі санаторіїв, це теж потрібно відобразити. Ну і вважаю, що потрібно також перейняти той досвід, що побільше наших волинян мають в них оздоровлюватись, у тому числі і ветеранів, у тому числі і ветеранів ОУН ОПА. Ще вважаю і підтримую своїх колег, які на сесії обласної ради висловили точку зору, що треба прийняти окрему програму підтримки наших трьох комунальних закладів лісової пісні, Турії і Проліска. Це перше. Друге, я вважаю, що треба попрацювати над тим, аби в цей оздоровчий сезон літній ці заклади були повністю заповнені. Тобто всі місця були заповнені. Для цього треба скоригувати, чи в ручному режимі, чи не в ручному, путівки, які є. Тобто, щоб їх або продавати за межами області ефективніше, або ж волиняни, бо так часто буває, що волиняни лікуються і відпочивають за межами нашої області в закладах, подібних до лісової пісні Турії чи, скажімо, Проліска. Це не є припустимо. Волинська обласна рада разом із творчим колективом є співзасновником однієї з найпопулярніших в області газет «Волинь Нової». Нещодавно минуло 40 скорботних днів відтоді, як цей світ залишив її багаторічний головний редактор Степан Цачук. І віднедавна газета має нового керманича. За результатами таємного голосування, у якому взяли участь творчі працівники видання та голова обласної ради Володимир Войтович, редакцію очолює Олександр Згоранець, який до цього був відповідальним секретарем видання. Знайомство з новим редактором найтиражнішої на Волині газети далі у віснику обласної ради. Визначаючи майбутнє Волині Нової, колектив віддав перевагу молодості. Олександр Згоранець має від Бога все, що потрібне для розвитку в сучасній газетній журналістиці, але обрання редактором для себе вважає авансом. Там такі корифеї, як Олександр Нагорний, Петро Боярчук, Володимир Лис, Валентина Штенько. Ну, можна називати імена, продовжити цей список. Кожен з них заслуговував бути головним редактором газети «Волинь». До Волині Згоранець працював на ТРК «Аверс» та у газеті «Сім'я і дім», але перші кроки в журналістиці починалися все ж з нині очолюваного ним видання. Відома письменниця та журналістка Валентина Штенько в роки студентства Згоранця вела факультатив «Співаниця». Саме ця творча студія відшліфувала у молодого філолога майстерність доносити до людей саме інформацію. У 21 рік Згоранець уже редактор популярних програм на «Аверсі». Одне з найперших інтерв'ю в проєкті «Знайомі обличчя» з Полікарпом Шафетою. Це така постать була, що
настільки було самому цікаво. Звичайно, з 20 років я зараз бачу, що я, напевно, був тоді не готовий, аби як, але Полікарп Гервасійович витягнув цю програму, вона вийшла цікава. У Волинь Сашко прийшов у 1999 році спеціальним кореспондентом разом зі своїм другом Василем Уліцьким. Тут пощастило пройти майстер-клас від самого метра Степана Сачука. Частину тексту викидає і каже, от тепер прочитай, що було в тексті, що не було, що змінилося, стало гірше, стало краще, чи це заграло. Він показав, як це робити. Це, що я зараз головний редактор газети «Волинь», я готовий це віддати, щоб він пожив хоча б один день. Попри пережите горе, у Волині генеруються нові ідеї та залишаються старі добрі істини. Новий редактор має амбіції на здобуття нових позицій на газетному ринку та збереження здобутого авторитету. Всі зацікавлені, щоб це був крок вперед. Тому що якщо інакше, якщо кроку наперед не буде, то навіщо було на це йти? І, як кажуть, зробимо все, щоб це був крок вперед. А з цими людьми, я вважаю, це реально зробити. Минулі два тижні Україна прожила під знаком Дня Перемоги у Другій світовій війні. Як відзначали свято на Волині? У короткому огляді. Напередодні Дня Перемоги керівництво області та міста Луцька навідалися до обласного госпіталю для інвалідів війни, щоб привітати пацієнтів закладу зі святом, а також на свої очі побачити результати від нещодавно проведеного ремонту. Упродовж 4 місяців вдалося привести до ладу палати, коридор 4-го поверху, ряд маніпуляційних кабінетів. На ці потреби освоєно майже 3 мільйони гривень. Із них 1 800 000 – кошти обласного бюджету, майже 700 тисяч перераховано з районів області. Решта – гроші благодійників. Зі слів головного лікаря госпіталю Тетяни Масікової, до доброї справи долучилося 100 підприємств та організацій. Голова ОДА, депутат обласної ради Борис Клімчук пообіцяв, що до нового року в госпіталі буде завершено ремонт коридору 3-го поверху та придбано новий рентгенапарат. До слова, госпіталь для інвалідів війни – один із найкращих обласних комунальних медичних закладів області. На його потреби при голосуванні за бюджет обласна рада виділяє 16 мільйонів гривень в рік. У переддень світлого свята Перемоги голова Волинської обласної ради Володимир Войтович та голова облдержадміністрації Борис Клімчук зустрілися з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Очільник представницької влади зауважив, що депутати обласної ради, попри різні політичні симпатії та уподобання, одностанні при голосуванні за рішення щодо фінансування видатків на потреби ветеранів. Він також виголосив вітання сивочолим воїнам з Днем Перемоги від імені усіх депутатів обласної ради. Потім ветеранам вручили нагороди найвищого представницького органу краю за мужність, самовідданість, виявлені під час Великої Вітчизняної війни, активну громадянську позицію, виховання підростаючого покоління та з нагоди 67-ї річниці перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. Урочистості з нагоди Дня Перемоги відбулися і в Волинському драмтеатрі. Привітати ветеранів прийшло керівництво області, депутати обласної ради, представники громадських організацій. Голова Волинської обласної ради Володимир Войтович закликав молоде покоління не втрачати пам'яті про війну і шани перед солдатами перемоги. Голова ОДА, депутат облради Борис Клімчук заявив про чітку позицію влади щодо підвищення та забезпечення соціальних гарантій ветеранам війни. Він нагадав про те, що за останні 2 роки розмір мінімальної пенсії був підвищений майже на 40%. У День Перемоги 9 травня в Луцьку відбувся традиційний мітинг реквієм на меморіальному комплексі Вічної Слави, де зібралася громадськість міста. Слова вдячності та вітання виголосили керівники області та Луцька. Пам'ять про загиблих вшанували хвилиною мовчання. Голова обласної ради Володимир Войтович відзначив, що наші славні діди і батьки зробили все, щоб ми могли з честю та гордістю називати себе їх нащадками. І зі спокійною гідністю, не принижуючись ні перед ким, і не підносячи себе над іншими, пишатися своєю державою Україною. Очільник представницької влади також висловив думку, що попри різні дискусії, яким воно було для людей, які його виборювали. Після офіційної частини присутні на мітингу поклали квіти до монументу Вічної Слави, а священнослужителі відправили панахиду за упокій душ загиблих воїнів та ветеранів, які уже відійшли в небуття. І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні розповідь про Андрія Тимойчука. Депутатську діяльність він поєднує з роботою у ДПС України у Волинській області, де обіймає посаду першого заступника голови.
На запитання, чому балотувався в обласну раду, відповідає лаконічно – хотів допомагати людям. У волинському парламенті податківець Тимійчук взяв на себе відповідальну місію секретаря бюджетної комісії. Хотілося б, щоб було менше політики, а більше безпосередньо роботи. Бо саме бюджетна комісія, значить, вимагає фахового підходу. Гроші і бюджет не люблять, хай мене пробачать колеги, дилетантства. Вони люблять чіткий розрахунок. У робочому кабінеті Андрія Тимійчука звертаємо увагу на фото найвищого у світі пам'ятника Шевченку. Цей монумент споруджено в Ковелі. Пан Андрій каже, що світлина на стіні нагадує йому про роки, віддані роботі та депутатству на Ковельщині. У податкову службу Тимійчук прийшов після навчання в Тернопільському інституті народного господарства. Це був початок 90-х, роки становлення багатьох державних інституцій в Україні і податкової в тому числі. Сьогодні він магістр державної служби, радник податкової служби першого рангу. Дякує долі, що мав честь познайомитися з Миколою Гринюком, який багато років очолював тоді ще податкову адміністрацію на Волині. Людина, яка в багатьох моментах вплинула на мій настановлення мене як керівника, був саме Гринюк Микола. Відомо, що завдання податківця – наповнювати бюджет. В обласній раді Тимійчуку його доводиться ділити. Як економіст, цінує те, що казенні гроші витрачаються не тільки на соціалку, а й на підтримку виробництва, і особливо на селі. Я бачу, що вони дають результат. До обласної ради Андрій Тимійчук обраний за списком партії регіонів. Був прихильником цієї політичної сили, коли вона була ще в опозиції. Депутат не член партії, бо обіймає високу посаду у Волинській ДПС, але відчуває відповідальність за діяльність партії влади. Це велика відповідальність сьогодні бути депутатом саме від партії регіонів. Тому що, як би не було, сьогодні і всі успіхи, і певні невдачі все рівно списують на владу. Я би розділив би політику такого місцевого рівня, обласного рівня і державного, і міжнародного. Тому, коли наша обласна рада інколи хоче вирішувати, чи входити в політику загальноукраїнську, я це, так би мовити, не вітаю. Але коли вже виходить на якийсь міжнародний рівень, то це взагалі нонсенс. Від напруги робочих і політичних буднів Андрія Тимійчука рятує відпочинок на природі. Якщо це мисливський сезон, це полювання, рибалка. Пан Андрій – опора із свого великого сімейства. Він батько 4 дітей. Найменшій доньці нещодавно виповнилося тільки 7 місяців. Каже, що найбільший у житті здобуток – родинне щастя. Наразі це все. Більше інформації на офіційному сайті обласної ради та нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось через 2 тижні. Бережіть себе!